Великий футбол – світ нечуваних контрастів. Ось так дивишся інколи, як Горан Попов роздирає суперників на футбольному полі. І навіть уявити не можеш, що хлопець цей в житті побожний сім'янин. Це дочка і сина, жена теж. Команда «Волфут» вирішила довершити психологічний портрет кремезного македонця в оточенні його безпосередніх друзів. Мілош Нінкович якраз накивав п'ятами, коли ми зайшли до сербського ресторану. Через травму Горан не на жарт скучив за футболом, а тому від приставки його відірвало лише низькокалорійне меню. Сербський салат, огурці, помідори, лук, перець, оливкове масло. Попов добре знає, що саме обирати. До України захисник удосталь напоневірявся світом, аби бути не лише експертом у царині національних страв, а й справжнім поліглотом. Лише уявіть, цілих 6 вивчених мов. Одне слово. Везде, я думаю, що везде є така одне слово. І це не враховуючи рідної македонської. Таке слово, яке дуже плохе. Та деякі речі для Попова відкрила саме Україна. Причому стосується це зовсім не національних надбань. Ніколи в житті не пробував зелений мексиканець. Я пробував ось це зараз, мені подобається. Коли гуляємо, мені вистачить, да. Пару вип'ють, розслабляють. А взагалі, тяжіння до міцних напоїв всерйоз поєднує македонців з українцями. Попов не називає прізвища, проте знає чимало історій, коли за кордоном подібну пристрасть зустрічали з подивом. З України футболіст поїхав в Італію, там що там робить. І попросив в ресторан одразу віскі. Вони йому дали віскі, кажуть, вони сміялись. Як можна віскі, днем віскі пив взагалі. Імена не хочу говорити, хто це і як. Утім, алкоголь і футбол перетинаються не так вже й часто. Лише після гучних перемог чи жахливих розчарувань. Я не говорю, що ми футболісти гуляємо. Я, да, гуляємо. Мені гуляємо кожен день. Що не подобається Попову, так це те, як в Україні подібні речі сприймають. Десь футболісти, сидиш в місті, робиш там якийсь там счет за 3-4-5 тисяч доларів, він завтра позвонив. Слідуючий раз я не буду. Коли вже ця крамольна у футбольних колах тема захопила нас так сильно, від декларацій невдовзі ми перейшли і до безпосередніх дій. Саме бісте. Спеціально для нас Попов шкурнув за барну стійку, де після нехитрих маніпуляцій з грузинським вином і водою презентував свій фірмовий коктейль «Шпріцель». 2-3 вип'єш і капут. Рідкісна мить, коли Попов відпочиває не серед футболістів. Компанію захисникові за столиком ресторану майже завжди складають ті, хто оточує його і на футбольному полі. Найкраще, ну ти знаєш, Мілош, да. Вукович теж, але він рідко. Більше з Мілошем. Більше з українцями там. Можемо посидіти з Алієвим, можемо з Мілєвським покушати. Що ж, коли Попов так тісно спілкується зі своїми зірковими колегами, ми просто не могли не спитати і про їхні алкогольні вподобання. Зробили це у формі гри в асоціації. А отже, ліпший друг Мілош Нінкович. По-разному. Нету такої напитку його, щоб він зараз сказав, от, я буду пити тільки цього. Огнін Вукоєвич. Може, це одна-дві пива. Не кожен день. Буває. Тоже, когда выиграли или что там случилось, виски, он может выпить хороший виски. Можний вибір, нічого не скажеш. А ось Олександр Алієв. Алієв? Да. Безалкогольне пиво. Артем Мілевський. Дом Периньон. Ну і насамкінець найцікавіше. Тренер і президент. Гора нас завбачливо попередив, що з жодним із них ніколи не бенкетував. А тому у подальшій асоціації македонця чистої води експромт. А отже, Ігор Суркіс. О, я думав, віскі. Хороший віскі, ну хороший. Не плохає, щоб завтра голова боліла. І нарешті, головний тренер Юрій Сьомін. Юрій Павлович, не знаю, можу сказати. Може бути водка, може бути пиво. Сподіваємося, Попов і надалі культивуватиме щирість у футбольних колах. А головне, якомога швидше повернеться до бойової форми.